Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Запобігти російським атакам на українські АЕС закликав постійний представник України в ООН Сергій Кислиця. Про це він заявив під час виступу на Радбезі. За його словами, доки продовжуватимуться атаки РФ на українську енергосистему, доти зберігатиметься ризик атомної катастрофи. Кислиця наголосив, повітряні удари по енергетичних об'єктах ставлять під загрозу електропостачання, необхідне для підтримки систем охолодження на АЕС. Окрім того, представник України засудив залежність Москви від Пхеньяна. All of Russia's might is a bluff. Вся міць Росії – це блеф. З 2023 року Пхеньян постачав Москві зброю та боєприпаси, включно з балістичними ракетами, порушуючи численні резолюції Ради безпеки. Фактично, КНДР стала головним постачальником боєприпасів до Росії. Це ще один удар по міфу про другу армію світу. Армія, яка є насправді, випрошує у світових ізгоїв не лише зброю, а й живу силу. Згідно з оприлюдненою інформацією, зараз на сході Росії навчаються 11 тисяч піхотинців КНДР. Очікується, що ці війська будуть готові до війни проти України до 1 листопада.